Слава Україні! Розпочалась 361-ша доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби російські окупанти завдали 4 авіаційних та 15 ракетних ударів. Більшість з них по цивільній інфраструктурі Хмельницької, Дніпропетровської, Донецької та Херсонської областей. Також ворог здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання ракетних ударів Російською Федерацією залишається високою по всій території України. Основні зусилля ворог надалі зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Гряниківка і Масютівка Харківської області, Білогорівка, Червонопопівка і Кремінна Луганської та Виїмка, Федорівка, Дубово-Василівка, Берхівка, Бахмут, Іванівське і Часів-Яр на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати визначені підрозділи у прикордонних з Україною районах. Однак його наступальних угруповань не виявлено. Протягом доби ворожих обстрілів зазнали райони 23 населених пунктів, включаючи Козаче, Бунякіне, Рижівку, Волфине, Володимирівку Сумської області та Ветеринарне, Козачулопань, Стрілечу і Красне Перше на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив обстріли населених пунктів Новомлинськ, Дворічна, Гриниківка, Куп'янськ і Берестове Харківської області, Стельмахівка, Невське, Червонопопівка, Кремінна, Діброва і Білогорівка на Луганщині, а також Роздолівка і Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнали райони 21 населеного пункту. Серед них Залізнянське, Бахмут, Часів'яр, Ступочки, Іванівське, Кліщіївка, Курдюмівка та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник здійснив артилерійські обстріли районів 16 населених пунктів. Зокрема, це Авдіївка, Водяне, Веселе, Невельське, Георгіївка, Мар'їнка, Богоявленка, Велика Новосілка, Золота Нива, Вугледар та Нескучне на Донеччині. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Времівка Донецької області та Малинівка, Степове, Малі Щербаки, Новоданилівка, Мала Такмачка і Білогір'я на Запоріжжі. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали Херсон, а також райони ще 27 населених пунктів, зокрема Береслав, Козацьке, Понятівка, Садове, Веселе, Антонівка, Велетенське та Берестове Херсонської області. У противника виникли проблеми з логістичним забезпеченням своїх підрозділів. Так, через передчасний вихід з ладу модернізованих зенітних ракетних систем С-300 та неможливістю оперативно доставити бойові компоненти і провести регламентне обслуговування техніки в бойових умовах, ЗРК доводиться відправляти на заводи-виробники в Росію. На тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим родичі мобілізованих масово звертаються до Міноборони Російської Федерації через порушення прав військовослужбовців. Основними причинами стали відсутність ротації та відпусток понад 6 місяців та будь-яких їх перспектив у наступні 2-3 місяці, незадовільне харчування та санітарно-гігієнічні умови, через що родичі російських загарбників змушені постійно надсилати їм їжу та особисті речі. Використання офіцерами російських окупаційних військ службового становища для власного збагачення. Рядовому та сержантському складу пропонуються короткострокові відпустки за хабар у $1000. Міністерство оборони Російської Федерації на звернення своїх громадян ніяк не реагує. Минулої доби українські воїни ліквідували 590 російських загарбників. Також знищили 7 танків, 12 бойових броньованих машин, одну артилерійську систему та одиницю спеціальної техніки ворога. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також по позиції зенітно-ракетного комплексу. Сили протиповітряної оборони за добу знищили 2 крилаті ракети типу «Калібр», а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили район зосередження живої сили противника. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!